Намальовані мрії. Виставка полотен художниці Надії Садов'як відбулася в Івано-Франківську. Для охочих авторка презентувала роботи, виконані у техніці «Fluid Art». Детальніше про майстриню та її картини у наступному сюжеті. Близько 30 полотен, виконаних у техніці «Fluid Art», представила художниця Надія Садов'як. Зізнається, пробувала малювати маслом та гуашю, однак найбільш до вподоби творити рідким акрилом. Я перепробувала інші техніки. Я малювала маслом, олією. Для мене трошки вона заважка і законкретна. Я малювала гуашю, там також були свої нюанси. А коли я спробувала техніку рідкий акрил, я зрозуміла, що я попала в десятку. Це моє. Fluid Art – це рідкий акрил. Я можу намалювати свою мрію, свою емоцію, свої враження від переглянутого фільму, від подорожі. Ну, ще раз, це безмежна техніка, яка відкриває все нові і нові можливості. Обирали хобі для матері, всією родиною ділиться син Надії Садов'як Олег. І додає, нині справді щасливий, що мати знайшла себе у мистецтві. Ми вибирали її хобі. І отак попали, перебрали декілька, і я дізнався відразу, тому що вона сказала, що я буду пробувати малювати. А потім пропала і присилає мені фотографії. І я був дуже здивований, коли приїхав, що фотокартин вже справді так багато. Я бачив тільки декілька з них і з задоволенням переглянув решту. Я підтримую мамину творчість, я дуже радий, що вона щаслива і що їй приноситься задоволення. Завітала на виставку абстрактного мистецтва «Намальовані мрії» Мирослава Корнелюк. Жінка також є поціновувачкою абстрактного мистецтва, тому полотна художниці розглядала, каже, з особливим задоволенням. І для себе знайшла фаворита. Мистецтво кодується через колір, а музика через звук. І мені здається, що сьогодні це переплітається. Переплітається в картинах пані Надії. Яка картина мені більше сподобалася? Хочу сказати, що насправді мені квіткова картини квітів дуже сподобалася. Квітка мрій. Вона об'єднує всі кольори, які я дуже люблю. Творити в техніці «Fluid Art» Надія Садов'як почала нещодавно. Та за цей час вже має деякі досягнення. Зокрема, брала участь у двох виставках абстрактного мистецтва та здобула диплом третього ступеня за твір «Триптих. Зачароване літо». Це полотно та всі інші можна переглянути до кінця січня у першій сімейній ресторації Мулярових у Івано-Франківську.